Субота триває, 15-та на годинниках і час столичних телевізійних новин на телеканалі «Київ». У студії працює Наталка Сопіт. Вітаю вас. І одразу до подій на Сході. За останню добу на передовій ніхто з українських бійців не загинув. На Донецькому напрямку ворог застосовував міномети калібром 82 та 120 міліметрів, випустивши 12 мін. До артилерії бойовики вдалися на Луганському напрямку, використали 4 снаряди калібром 152 міліметри. Найскладнішою залишається ситуація на Маріупольському напрямку. Дві третини обстрілів велися з важкого озброєння, мінометів, потужних гармат і один раз із танка. Загалом окупанти випустили майже 700 мін та артснарядів. Незважаючи на щільний вогонь, українські війська утримують позиції, не даючи ворогу жодного шансу просунутися у глиб території країни. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув, троє отримали поранення. Двоє на Маріупольському напрямку – це Широкине, Водяне і один на Донецькому, населений пункт Зайцеве. Ще один військовий отримав контузію внаслідок ворожого артилерійського обстрілу поблизу Водяного. У Подільсько-Воскресенського мосту нарешті з'явився шанс бути завершеним. Німецькі бізнесмени зацікавилися проєктом його добудови і готові до подальших перемовин. Такий результат зустрічі мера Києва Віталія Кличка з потенційними інвесторами, яка відбулася у Франкфурті. Під час переговорів домовилися про участь німецької сторони у технічній та фінансовій експертизі проєктів та уточненні деяких законодавчих питань, зокрема можливість будівництва мосту за європейськими технічними нормами. Продовжать обговорювати реалізацію планів з добудови у листопаді в Берліні. Якщо сторонам вдасться остаточно домовитися, міст зможуть запустити за 3 роки. Я поставив перед собою завдання і брав завдання перед киянами запустити цей інфраструктурний проєкт. Для цього нам потрібні інвестиційні гроші. Я докладу всіх зусиль для того, щоб цей дуже амбіційний проєкт, який вже багато років стоїть і не реалізовується, був добудований, і мешканці Троєщини, мешканці Лівого берега отримали кращі умови в пересуванні нашим містом, розуміючи, що зараз транспортна ситуація в місті Києві не найкраща. Зростає кількість теплих осель у Києві. Зокрема, вже 53% житлових будинків отримують опалення, а це понад 5 тисяч багатоповерхівок, які обслуговує «Київенерго». Такі дані на сьогоднішній ранок. Найбільше осель обігріваються у Дарницькому та Шевченківському районах міста. Також у компанії повідомляють, що до системи під'єднано майже всі заклади соціальної сфери, зокрема тепло отримали 98% садочків, 96% шкіл та 92% лікарень. До негоди підготувалися. У кожному районі столиці розпочалось чергування дорожників, які готові у будь-який час вийти зі спецтехнікою на вулиці у разі погіршення погодних умов. Так, на поготові вже снігоприбирачі та солерозкидувачі. Тим часом триває підготовка іншої дорожньої техніки, ремонтують деталі, фарбують кузови, а також проводять заміну покришок на зимові. Щодня до міста прибувають нові вагони із сіллю та піском. Завершити підготовку до зими у «Київавтодорі» планують до кінця жовтня. В цілому «Автодор» готовий на 95% до зимового періоду. Осталося 2 тижні, і до 1 листопада ми будемо готові вже на 100%. На сьогоднішній день заготовлено 21 тисяч тонн технічної солі та 30 тисяч тонн піску. Також підготовлено 290 одиниць снігоприбиральної техніки. Сьогодні у всьому світі відзначають День білої тростини. Він покликаний привернути увагу до проблем людей, які втратили зір. Те, що для інших – звична справа, для незрячих – проблеми, які постають перед ними щодня, як-то навіть просто перейти вулицею. А як їм вдається отримувати освіту та розширювати свій кругозір, розкажемо у сюжеті. Цієї ночі у своїй холостяцькій квартирі. Для того, щоб отримати знання з якоїсь дисципліни, незрячим, як і всім іншим, потрібно вміти читати і писати. Але навчитися грамоті їм набагато складніше. Літери, слова, речення вони сприймають тактильно, кінчиками пальців за шрифтом Брайля. В нашій бібліотеці література наявна в 3 форматах. У блискодрукованому – це звичайні книжки,
шрифтом Брайля така книжка і книжки в озвученому форматі. Книги шрифтом Брайля від звичних відрізняються своїми розмірами. Вони дуже великі, здалеку нагадують церковні фоліанти, такі ж об'ємні і важкі. Одна з вимог до цих книжок – якість паперу, який має бути відповідної товщини і щільності. Альтернативним варіантом цим книгам стали озвучені. Ще у 60-х роках минулого століття їх записували на бобінах. Наприкінці 90-х перейшли на касети. І ось зараз вони існують у цифровому варіанті – на дисках та флеш-носіях. Але подібний прогрес створив певну проблему, зазначають бібліотекарі. Люди зовсім стали менш мало читати і втрачається відповідно грамотність людей, тому що все тільки на слух, а коли починають писати якісь листи електронні, якісь, ну, будь-що, заяви, то з'являються помилки, тому що, ну, просто людина забула, як це пишеться. Незрячі, які мають можливість опановувати роботу на комп'ютері, працюють з відповідними аудіопрограмами і отримують консультації у навчальному центрі УТОС. Послугами нашого центру пользуются студенты, учащиеся старших классов. В этом классе 7 рабочих мест. Ну, в принципе, этого достаточно для того, чтобы обслуживать тех людей, которые к нам обращаются. Крім функції книгозбірні, бібліотека, яка відзначила цьогоріч 80-ліття, є місцем і проведенням культурно-масових заходів та дії гуртків. Тому є одним із місць, де люди з вадами зору отримують нову інформацію, знання і навички для своєї самореалізації. Ірина Большакова, Олег Борщевський, телеканал Київ. І для вас чимало цікавої інформації, потрібної інформації ви отримаєте у програмі «Центрі уваги» з Тетяною Круговою. Які теми буде обговорювати зі своїми гостями, маємо вже змогу дізнатися. Привіт, Таню, розкажи, будь ласка, на кого чекаєш і яка тема буде головною цієї години? Вітаю тебе, Наталко. Отож, нагадую, що суботу і неділю ми проводимо разом аж 4 години поспіль. Розповім вам про дві перші теми до обговорення. Отож, о 16-й, тобто за годину, будемо говорити про надання адміністративних послуг у столиці. Як працюють столичні ЦНАПи і які зміни до їх послуг підготувала антикорупційна рада при Київському міському голові. Тож, прошу, якщо вас цікавлять послуги ЦНАПів, долучайтеся за годину. Ну, а просто зараз у центрі нашої уваги муніципальна, академічна чоловіча хорова капела імені Левка Ревуцького. Розповімо вам про цей заклад, про концерти та репертуар. Ну і, звичайно, чому у цій капелі співають тільки чоловіки. Якщо хочете про це знати, долучайтеся, дивіться нас. 223-09-71 – це наш телефон прямого ефіру. Прошу, ставте свої запитання, долучайтеся. Буде цікаво. Наталко. Дякую, Таню. А якщо вас цікавить новини спорту, залишайтесь з Романом Сагайом, він розповість вам про останні. А я на вас чекатиму за 2 години о 17-й в оновленому випуску СТН. Не пропустіть. Вітаю, в ефірі телеканалу «Київ» новини спорту. У чемпіонаті України з футболу сьогодні стартує завершальний 11-й тур першого кола. У суботніх протистояннях зустрінуться 3 пари команд. Спочатку Волинь о 17-й завітає до «Зорі». В цей самий час стартує Донецьке дербі між «Олімпіком» і «Шахтарем». І, як то кажуть, на десерт чорноморець позмагається в Одесі з «Динамо». Лічені дні залишаються до чергового матчу Ліги чемпіонів за участі київського «Динамо». 19 жовтня у 3-му турі групового турніру підопічні Сергія Реброва на Олімпійському приймуть «Бенфіку». Звітний поєдинок буде ювілейним, сотим, що його проведуть динамівці на полі головної спортивної арени України з моменту її відкриття після реконструкції. Поки у касах триває процес реалізації квитків на цей матч, усі служби стадіону працюють у штатному режимі. Поле, попри холодну погоду, перебуває у чудовому стані. Рівень безпеки на матчі, як і зазвичай, дозволить глядачам з комфортом спостерігати за діями команд. До того ж, на Олімпійському для аудиторії ювілейного поєдинку «Динамо» готують сюрприз. Понимаете, сюрприз должен оставаться сюрпризом. Он всегда приятен, когда он неожиданный. Если мы заранее расскажем обо всем, что происходит, мы можем самое простое сказать. Мы даже с учетом юбилея переговорили с представителями УЕФА, и на прошлом матче Лиги чемпионов у нас в перерыве было разрешено, что у нас даже выступал артист. Поэтому в данной ситуации, как бы,
идут нам навстречу, понимая, ну, тот редкий момент, что действительно юбилей у столь знаменитого клуба, и стоит как бы украсить эти матчи приятными сюрпризами. Форвард Андерлехта Лукаш Теодорчик, права на якого належать «Динамо», потрапив у скандальну історію збірні Польщі. Як інформує польська преса, після матчу проти Данії, у якому поляки перемогли з рахунком 3-2, Теодорчик вирішив відсвяткувати звитягу з голкіпером національної команди Артуром Боруцем. Пізно вночі після поєдинку вони прийшли в готель п'яними. Лукаша, скоріш за все, виключать зі списку збірників на матчі Польщі у листопаді. А ось Боруцу двері до національної команди закриють назавжди. Адже для нього подібний вчинок вже не перший. Жіноча збірна України з баскетболу вийшла до півфіналу чемпіонату світу 3-3, що триває у Китаї. У чвертьфіналі українки з рахунком 21-10 перемогли команду Франції. У півфіналі збірна України зіграє сьогодні проти Іспанії, яка в чвертьфіналі здолала Угорщину 21-13. На часі це всі новини. Залишайтеся на телеканалі «Київ».